Спроби Лілії Апалькової додзвонитися до начальниці служби управління персоналом Тетяни Суботіної не увінчались успіхом. Картку не розблокували, і до жінки ніхто не вийшов, аби пояснити ситуацію. Ну все, вона не відповідає. За півгодини на прохідну комбінату приїхав адвокат Лілії Апалькової Роман Хмарський. Секретарка виконуючого обов'язки генерального директора комбінату Сергія Кізілова телефоном пояснила журналістам Суспільного, що у керівника не приймальний час. А начальник дирекції з захисту ресурсів Роман Науменко також телефоном повідомив, що спілкуватися ані з Лілією Апальковою, ані з журналістами Суспільного йому ні про що. За словами пані Лілії, вона одна з 17 працівників, яких відсторонили від роботи, у тому числі головного інженера підприємства. Протягом місяця вони писали скарги в різні інстанції. Однак це не змінило ситуацію і працівників на роботі не поновили. З того часу більшість із них звільнилася. Дехто – за згодою сторін або за власним бажанням. Декого звільнили за статтею «За прогули». При цьому зарплату за січень та лютий їм не видали. Заставляють писати заяву про звільнення. Люди хотіли звільнитися по статті 38 часті 3 про невиконання роботодавцем колективного договору, трудового договору і кодексу законів про працю. 17 спеціалістів і начальників структурних підрозділів були відсторонені. Про перепустки на підприємство 29 числа були заблоковано. Двері оці були закриті, бо я приходила 30-го, передавала ключі від канцелярії, про організаційну розпорядчу документацію передавала. Мене впустили. Спеціаліст служби дирекції захисту ресурсів мене провів. Я передала ключі згідно акту, і також саме він мене назад вивів і закрив за мною двері. 28 січня 2020 року виконуючий обов'язки генерального директора Кізілов видав наказ, згідно з яким створив комісію на комбінаті для проведення службового розслідування, вирішив відсторонити на період проведення розслідування близько 15 працівників, серед яких є моя підзахисна Лілія Палькова, дозволив з 29 січня зазначеному наказі працівникам доступ на території підприємства тільки з його особистого дозволу, прошу звернути увагу виконуючого обов'язки генерального директора. І всі зазначені працівники, які були тимчасово відсторонені, нібито мали вийти на роботу і приступити до праці. Але цього не відбувається. Після години очікувань Лілія Апалькова та Роман Хмарський відправилися до офісу адвоката. Там від імені пані Лілії написали заяву про звільнення у зв'язку з невиконанням керівництва комбінату норм законодавства про труд. Згідно статті 46 Кодексу законів про працю України, відсторонення працівників від роботи власникам або уповноваженим органам допускається лише у випадках появи на роботи в нетверезому стані, у стані наркотичного або токсичного сп'яніння, відмова або ухилення від обов'язкових медичних оглядів, навчання, інструктажу і перевірки знань з охорони праці протипожежної безпеки та в інших случаях, передбачених законодавством. Тобто у даному випадку прямо передбачених законом випадків у цьому наказі про відсторонення Апалькової Лілії, моєї підзахисної, я не вбачаю. Тому це обов'язково буде оскаржено в суді, нехай суд надасть йому відповідну правову оцінку. Згодом до офісу адвоката Хмарського зайшов екс-головний інженер Запорізького алюмінієвого комбінату Сергій Покровський. До 1 февраля я До 1 лютого я виконував функції головного інженера Запорізького виробничого алюмінієвого комбінату. З 1 лютого звільнений за власним бажанням на вимогу нового менеджменту, нового генерального директора алюмінієвого комбінату. Хоча бажання уходити ніякого не було. Підприємство працювало, ми його розвивали. Ось за останні 10 місяців було складено велику програму, багато роботи було виконано. Були перспективні плани розвитку підприємства, перспективні плани розвитку металургійної галузі. Йшлося, зокрема, про виробництво алюмінієвих сплавів. Здається, що нині нікому це не потрібно. Завод просто вирізають на металобрухт. Все приходить у непридатність. Ваша версія, чому вас звільнили? Ми не давали воровати. Ми не давали красти. Яким чином вас змусили написати заяву?
Прийшов заместитель генерального директора, визвали мене. Викликали мене на бесіду. Прийшов заступник генерального директора і сказав, мовляв, рішення таке, щоб ти написав заяву на звільнення за власним бажанням. Мовляв, у будь-якому випадку ми тобі працювати не дамо. Ми знаємо, що ті люди, які прийшли нині керівниками, вони з 2015 по 2018 роки вже були на заводі. І там вже скажені борги накопичені за той час. За результатами інвентаризації за той період близько 900 мільйонів гривень збитків було виявлено. Лілія Апалькова та Сергій Покровський повідомили журналістам Суспільного, що нещодавно ініціативна група відсторонених працівників направила звернення до народних депутатів України, Генеральної прокуратури, Фонду держмайна та Державного бюро розслідувань з проханням розібратися в ситуації, що склалась на підприємстві. Ольга Ларіонова, Наталія Зваригіна, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.